І зараз з нами на зв'язку Олександр Мережко, голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Пане Олександре, у Верховній Раді створили міжфракційне об'єднання «Трибунал для російських агресорів». Розкажіть, будь ласка, яка головна мета цього об'єднання? Головна мета – притягнути до відповідальності вище військово-політичне керівництво Росії, починаючи з Путіна, його спільників, його поплічників. Тобто мета також полягає в тому, щоб переконати наших партнерів, всі інші країни, які входять до Організації Об'єднаних Націй, підтримати проект створення спеціального трибуналу зі злочину агресії. А як все це працюватиме? Скажіть, хто входить до складу цього міжпарламентського об'єднання? Дуже багато колег війшло, наприклад, голова делегації в ПАРЕ, української делегації в ПАРЕ, Марія Сергіївна Мезенцева. Вона є одним з ініціаторів цього МФО створення. Тобто ми розраховуємо на те, що ми будемо намагатися якомога частіше спілкуватися з нашими західними колегами, зарубіжними колегами, парламентарями, і будемо намагатися здобути їхню підтримку. Тому що є декілька моделей створення такого трибуналу. Одна з цих моделей полягає в тому, щоб створити договор і за підтримки ООН. І ми будемо шукати можливості для створення такого трибуналу. А які головні кроки от в питанні притягнення Російської Федерації до відповідальності? Що от важливо зробити одразу? Ну, одразу треба отримати, я би сказав так, політичну волю, заручитися політичною підтримкою з боку тих країн, які готові приєднатися, наприклад, до міжнародного договору про створення такого спеціального трибуналу. Це найголовніше. Це додасть, можна сказати, легітимності цьому трибуналу. Як тільки трибунал буде створений, тоді я сподіваюся, що можливо буде розглянути питання про вчинення злочину агресії Російської Федерації і керівництвом впродовж місяців. Ну, наприклад, я можу сказати, що Нюрнберзький трибунал, його робота тривала протягом 9 місяців. Тобто це можна буде зробити доволі швидко. Головне, щоб цей трибунал виніс відповідне рішення, звинувачення стосовно тих осіб, які вчинили цей тяжкий міжнародний злочин. Причому злочин не тільки проти України, а проти всього світового співтовариства. І вже на підставі такого вироку можна буде намагатися притягнути до відповідальності осіб, які вчинили цей злочин. А скажіть, а чи є от механізми покарання вищого керівництва Російської Федерації? Ну, таких механізмів декілька. Хоча тут треба сказати, що є певна перешкода, тому що наразі важко, наприклад, фізично заарештувати, наприклад, Путіна і членів Ради безпеки Росії. Але це питання часу, тому що ці особи, які причетні до вчинення злочину, вони можуть опинитися на території інших держав. І тоді будуть усі необхідні правові підстави для того, щоб їх затримати і безпосередньо притягнути до відповідальності. Чи почалися вже от в цьому напрямку співпраця з міжнародними партнерами? Ну, безумовно, вже є декілька резолюцій дуже поважних авторитетних міжнародних організацій. Це дві резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, в яких зазначається необхідність і закликаються держави до створення і підтримки такого міжнародного трибуналу. Є резолюції Парламентської асамблеї НАТО, ОБСЄ. Тобто вже робота ведеться. Стосовно нашого комітету і стосовно моїх колег, то ми ведемо таку роботу, намагаємось переконати і заручитися підтримкою з боку парламентарів різних парламентів, з якими ми постійно спілкуємось. Пане Олександре, от не дивлячись на те, що Росія продовжує вчиняти в Україні, і не тільки в Україні, от Кремль все одно має голос, право голоса в світі. Зокрема, і надалі посідає своє місце в Радбезі ООН. Скажіть, будь ласка, що от, власне, повинно змінитися вже на сьогодні, щоб Росію почали виключати із цих спільнот?
Ми боремося за це, і вже вдалося Росії виключити з деяких важливих органів і організацій Об'єднаних Націй, з міжнародних організацій, зокрема з Ради Європи. Зараз ми боремося за те, щоб усунути Росію з Організації Об'єднаних Націй. Треба сказати, що розуміння необхідності такого кроку, воно вже, ми бачимо це на прикладі останньої 77-ї сесії Генеральної Асамблеї ООН. Вже багато лідерів різних країн, вони висловлюються на підтримку або обмеження права вето, або взагалі реформи ООН. Але тут треба мати на увазі, що, і ми це постійно підкреслюємо, що Росія зайняла місце в Раді безпеки ООН, місце СРСР всупереч статуту Організації Об'єднаних Націй. Тобто жодних правових підстав перебувати в ООН Росія не має. І ми про це відверто говоримо, наші дипломати вже про це говорять. І ми намагаємося зробити так, щоб світ це зрозумів і зрозумів необхідність повного усунення Росії з ООН, оскільки держава-терорист, держава, яка вчиняє геноцид проти України, вона не може бути займати таку посаду в Раді безпеки ООН. Коли це може статися? Це важко відповісти на це питання. Ми намагаємося зробити це якомога скоріше. І з кожним злочином, який вчиняє Росія, ця мета стає ближче. Я хотів би, ну це моє особисте сподівання, я хотів би, щоб це сталося або в цьому, або в наступному році. Ми працюємо над цим, але ну дуже багато роботи, і тут треба переконати також і членів Ради безпеки ООН. А скажіть, наскільки сьогодні от є потужним російське лобі в Європі? Чи дієвою є от ця пропаганда Москви у світі на цей момент? Вона трошки ну зменшилася, я би сказав, помітно зменшилася. Але ви знаєте, я тут згадую слова Едварда Лукаса, відомого публіциста, який каже, що головну загрозу для Європи і для світу зараз становлять російські гроші. І це справді так, тому що російські гроші вони можуть купувати політики в Західній Європі. Ми це бачимо, такі приклади. І це дуже небезпечно. На превеликий жаль, і далі в Європі, в інших країнах залишається дуже багато російської, я б сказав так, агентури впливу. І це дійсно проблема, і ми намагаємося разом з нашими союзниками і друзями боротися з цим злом. От ще одне зло – це псевдореферендуми. Скажіть, а як партнери реагують на ці псевдореферендуми, які організовують на окупованих територіях? Всі розуміють, що це фейкові референдуми, що вони було дуже багато заяв з боку наших прихильників, наших союзників різних країн, європейських країн, які в один голос кажуть одне, що ніхто не буде визнавати ці фейкові референдуми. Всі розуміють, що це злочин, що це порушення міжнародного права, це порушення суверенітету України, це порушення Конституції України. Тобто усі згодні з тим, що ці фейкові референдуми не будуть мати жодного значення. Пане Олександре, а от як щодо цієї мобілізації, оголошеної в Російській Федерації, тому що низка країн вже відмовилася приймати біженців від призову, наскільки от глибока ізоляція можлива для РФ? Нашою метою є така ізоляція, яка була би повною, яка була б тотальною. Тобто Росію треба повністю ізолювати. Ми бачимо, що наші європейські партнери, Сполучені Штати, вони розуміють необхідність такої ізоляції. Але ще треба зробити доволі багато кроків для того, щоб ізолювати Росію повністю і в сенсі економічному, і в сенсі політичному, і дипломатичному. Тому що повна ізоляція, вона передбачає перервання будь-яких контактів з державою-агресором. У тому числі розірвання дипломатичних відносин. На жаль, Росія намагається, ну, наприклад, підтримувати стосунки, відносини з Індією і Китаєм і трошки збалансувати ці втрати від західних санкцій. Але нам треба працювати в тому числі і з цими країнами, для того, щоб їх переконати, що держава-агресор має бути повністю ізольована. Пане Олександре, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую. Це був Олександр Мережко, голова Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.